Викликали поліцію через ремонт вулиці. Мешканці будинків на Бандери забили на сполох через нічні роботи з реконструкцією дороги. З інформацією мерії, підрядник і справді почав працювати цілодобово, однак через скарги львів'ян нічні ремонти призупинили та перевели дорожників на двозмінний графік. Нагадаю, частину вулиці Бандери від Чупринки до Антоновича закрили на ремонт наприкінці вересня. Цей відрізок є першим із 3 етапів реконструкції вулиці. Після нього закриють ділянку від Антоновича до Героїв УПА, а потім від Героїв УПА до Городоцької. Ремонт вулиці Бандери планують завершити до кінця червня наступного року.